Всім привіт! Сьогодні за Мурочкою ми вам покажемо новинку нашу в орхідейній колекції. Це Paphiopedilum esquerae. Ось так він виглядає. Такий досить розмашистий. Листочки в нього тоненькі й довгі. Ось такий він. Найширший листочок трошки більше сантиметра. Ось так він, я його щойно отримала, ніяких маніпуляцій з ним поки що не проводила, лише трошечки налила водички в мох. Він повністю не зволожився, аж ніяк, і чекаю, поки він рівномірно вологу розподілить по всьому моховому кому. Коріння тут не дуже багато, але воно є, десь я його точно бачила, а ось корінець один є, ну на дні щось там, здається, проглядалося. Погано видно, бо мох під колір коріння. Ось на дні ще видно корінець. Ну, тобто, рослинка гарна, з тургором непоганим. Була гарно просушена перед відправкою. Ось, зараз будемо потрошку відпаювати, помию його через декілька днів. Зараз він у мене на карантині. Ось, фото квітування обов'язково вам покажу. Дуже вже я люблю паф. Через тиждень після покупки я все-таки вирішила свій паф есквіролей пересадити із моху, вийняти. Коріння ось таке у нас. Три корінчики більш-менш нормальних. Той корінець, що був видний в стінці горшка, виявився нежиттєздатним. Він пустий і знімався з веломену. Помила листячко. Листячко мила так, щоб вода не затікала в розетку, тобто окремо кожен листочок. Ось, і буду саджати його в нову посадку. Я так раніше не садила. Ось такий буде в мене імпровізований горщичок. В чому його фішка? Дирочок на дні немає. Дирочка є лише ось о, тут одна для зливу зайвої води. Тобто буде постійно на дні якась волога. Ну, не взимку, скоріш за всього, а це волога стоятиме там влітку, в період спеки неймовірний. Ну, і буду, я не знаю, як сподобається така посадка цьому пафові, але сподіваюся, що все буде добре. Пафи вологолюбиві, я люблю їх просушувати, тож побачу, як в моїх умовах він відгукнеться на таку посадку. Етапно покажу, що я саджаю. На дні у нас керамзит і трошки камінців лечузи. Грунту такого. І зверху ставлю на керамзит паф. Зверху невологоємку кору від ОВІ. Моя улюблена кора. Ось. А зверху над корою ОВІ. Тобто, котра ще під попу тут підсунула по великому шматочку кори, щоб не загнивала основа. І зверху це все засиплю корою з торфом. Субстрат для наземних орхідей вважається гарний для цимбідіумів, але для пафів він теж ідеальний. Один із пафів в мене в такому росте, йому дуже подобається. Ось далі кора з торфом. Торфу досить багато там, тому я зверху ще засиплю шаром невологоємкої кори. І зверху все це вкрию мохом, як я люблю. Готовий варіант, експериментальна моя посадка. Будемо спостерігати. Сьогодні 30 жовтня 2021 року. Цікаво, як наша коренева система тут буде виглядати через декілька місяців. Ось і побачимо. Всім дякую за увагу, гарних вихідних, пока-пока!